Традиція прикрашати яйця на теренах України з'явилася тисячі років тому, ще задовго до появи тут християнства. Ми серед археологічних знахідок бачимо терпільські яйця глиняні. Харків'янка Ганна Баранова щороку перед Великоднем до війни влаштовувала майстер-класи з писанкарства в себе вдома. Тепер робиться в Кропивницькому. Каже, її захоплення – це українська вишивка та сорочки. Я маю освіту, вчитель малювання, креслення чогось там такого, правда, в школі за фахом я не працювала, але я тому вчилася і те робила все своє життя, тому так, мене найбільше цікавить вишивка, я збираю старі сорочки, маю хорошу колекцію сорочок старих, я сподіваюся, що я ще її маю, вона залишилася вдома, досліджую, відтворюю, навчаюся і навчаю. Майстер-класи з писанкарства організовує для всіх охочих, цього разу для жінок, військових та їхніх дітей. Їх прізвище з міркувань безпеки просила не називати. Майстриня показує найпростішу техніку декору писанок – розпис за допомогою воску. А далі роблю просто. Тримаю яйце і крапаю віск. Можна намагатися робити акуратні краплинки, можна робити неакуратні краплинки. Марина на майстер-клас привела доньок. Вирішила розбавити наші сірі будні військові зараз про техніку, ну, про таку, допустимо, навіть просту дитячу, я ніколи не знала цього. Я пам'ятаю, бабуся мене вчила, там, ми малювали якимись карандашами, петрушку прикладали, ну, а от такого майже, взагалі зовсім просте, ніколи такого не було. Взагалі-то я задоволена, що трошки відпочили, трошки якогось душевного релаксу. Такі писанки називаються крапанками. Дане яєчко ми вже пофарбували фіолетовий колір, обробили два етапи воском. І ще одне в нас яєчко вже другим кольором. Обробляємо, подивимося, які. О, ось така краса виходить. Я так пишаюся, що наші жінки такі сильні, такі мужні, такі крутезні, такі красивезні, що вони не бояться йти в армію, вони роблять свою справу, вони реально дуже круті і це дуже гарно. Дійсно, дякую. Я дякую всім, і чоловікам, і жінкам. Тут зібралися жінки, якось це дуже таке домашнє і дуже таке, мені здається, трошки жіноче у нас свято виходить. Я щаслива. Після крапанок беруться за писачки. На свічечці ми гріємо писачок, потім його просто акуратно занурюю в різаєць. І починаю малювати. Писанка – це символ відродження життя. І зараз це дуже важливо, тому що Україна відроджується важко. Будь-які пологи – це дуже боляче, важко і дуже багато крові, але вона відроджується. І мені здається, якраз писанка є символ сучасної України. Розписуючи писанку, передала свої емоції. Це сподівання на перемогу і мир, каже Ірина. Перед такими святами, в такий нелегкий час для країни, для кожного з нас, це дійсно за ці 10-15 хвилин, коли твориш таке чудо, я не знаю, дуже багато думок. Майстер-клас тривав годину. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.